Привіт, це Таня Петренко. Ви знаходитеся на моєму каналі Нотатки Варварки, де я говорю про українську літературу і українське в літературі. Сьогодні я хочу поговорити на одну загальну літературну тему, а саме про те, що таке літературний канон, які тексти туди входять, хто визначає, які тексти туди мають входити, тобто хто визначає, які тексти є цінними, а які мають таку посередню вартість, і чому взагалі про це важливо говорити. Літературний канон – це перелік найвизначальніших книжок в історії світової культури. Це книжки, які обираються за різними параметрами, зокрема за параметром естетичним, за параметром ціннісним і за тим параметром, що цей текст має відгукуватися різним поколінням читачів. Тобто він має зберігати свою цінність і свою вартість впродовж тривалого часу. Це текст, який може бути написаний 300-500 років тому, але досі прочитується нами досить жваво, досі відгукується нашим якимось проблемам і запитам. Доволі часто, уявляючи літературний канон, люди уявляють якийсь такий стабільний список, незмінний. Якщо книжка вже потрапила до канону, то вона там лишається на віки вічні. Це таке собі місце в історії, літературне безсмертя, так би мовити. А насправді це не так. Попри те, що якесь осердя канону є стабільним впродовж дуже тривалого часу, впродовж цієї умовної вічності, але здебільшого книжки в каноні змінюються. І це нормальний процес. Канон – це нестабільний список найкращих книжок. А канон – це постійно оновлюваний процес. І в цьому його велика перевага. Якщо ми будемо дивитися на людей, які створюють літературний канон, і які якось про нього говорять, якось аргументують, чому ті чи інші книжки варті того, щоб бути в каноні, то ми можемо згадати дуже багатьох літературознавців, літературних критиків, письменників. Зокрема, коли я вчилася в університеті, для нас дуже багато важив текст західного канону Гарольда Блума. Це книжка, яка з одного боку подає такий собі літературний канон, менший і більший, а з іншого боку обґрунтовує, чому саме ці книжки мають тут бути і взагалі за якими параметрами формується цей канон. Сьогодні західний канон Гарольда Блума дещо застарів. По-перше, це книжка 1994 року, а відтоді в літературі дуже багато чого змінилося, зокрема і погляди на те, як формується канон і що там має бути. І чому я вважаю, що цей текст застарів? Він писався білим чоловіком, який не сильно хотів змінювати канон, щоб там з'явилося місце для жіночої літератури, для літератури нацменшин. Він вважав, що основним параметром, за яким формується літературний канон, це естетичний параметр. Тобто для того, щоб один текст замінив інший текст в каноні, він має його якось перемогти своєю цією естетичною передовсім цінністю. Тобто канон виглядає як якась така битва текстів за місце під сонцем, за місце в цій літературній вічності, щоб посунути своїх попередників і самому якось засяяти на цьому літературному олімпі, так би мовити. І ще один момент, який сьогодні нам буде незрозумілий у Гарольда Блума, він вважає цей естетичний критерій дуже важливим. Тобто фактично він говорить, що література поза політикою і всі оці політичні моменти не настільки важать, як ця прекрасність самого твору. Ми з вами сьогодні так вже не думаємо, у нас цей параметр дещо змінився. Чому літературний канон є таким важливим? Першим місцем, де ми, напевно, уповні стикаємося із всім масивом літературного канону, є наша шкільна програма. Загалом для багатьох людей на цьому літературний канон і закінчується. Тобто ті тексти, які вони засвоїли у школі як щось суперцінне, залишаються з ними до кінця їхнього життя. І тут варто подивитись на те, що саме нам викладають у школі як літературний канон, які параметри там є важливими, які це тексти. Чому це важливо? Тому що школа є такою дуже важливою владною інституцією. Це інституція, яка може подавати нам фактично будь-яку ідеологію як правильну, як обґрунтовану, і ми її будемо засвоювати змалечка, приймати її безумовно. І це з одного боку небезпечно, з іншого боку важливо. Тому важливо дивитися на те, що ми вивчаємо в межах шкільної програми. І якщо ми згадаємо власний досвід, скажімо, уроки зарубіжної літератури у школі, ми побачимо такі речі. До нещодавнього часу в межах світової літератури було дуже багато літератури російської. Тобто фактично відсоток російської
російської літератури в шкільній програмі доводив нам, що російська література посідає важливе місце серед усього іншого масиву світової літератури. Тобто, що вона реально є чимось таким суперцінним, до чого варто тягнутися, варто потрапляти в межі якогось там канону російської літератури. Це з одного боку. А з іншого боку, якщо ми подивимося на інших авторів, яких нам презентували в межах шкільної програми, то це автори англійської літератури, французької літератури, трошки іспанської, трошки італійської, трошки німецької. Тобто фактично ми бачимо літературу, написану мовами метрополій, літературу, яка творилася в межах імперії, до того ж літературу доволі стару. В межах нашої шкільної програми не було представлено японської, китайської, індійської, шрі-ланкійської літератури і проблематики, яка могла відбуватися і бути представлена тамтешніми літературами. Максимум, що нам подавали в межах шкільної програми, це якогось Омара Хаяма, Мацуо Басьо та іншу літературу доволі стару, яка сьогодні прочитується, особливо школярами, якось дуже дивно. Це не та література, яка відгукується своєю проблематикою. Це не те, на що включається. Це щось таке старе і насправді доволі складне, і для школярів, можливо, доволі абсурдне. І фактично на цьому і закінчувався огляд літератури Сходу. Схожа річ відбувається і з темами, які представляє нам шкільний канон. Ці теми не обов'язково відгукуються нам тут і зараз. Ми дуже багато уваги приділяли літературі 18 і 19 століття, меншою мірою літературі 20 століття. Відповідно, проблеми, які там порушувались, вони можуть нам відгукуватися, але не такою мірою, як проблеми літератури 20 століття і початку 21 століття. Фактично, курс шкільної літератури нічого нам не говорив про гомосексуальну ідентичність, про проблему гомосексуальних людей. Так, в нашій шкільній програмі був Оскар Уайльд, але те, що він був гомосексуалом, ніяк не відображалося в нашому процесі засвоєння його текстів. Це саме стосується і багатьох інших аспектів. Ми можемо це більшою мірою дивитися в межах української літератури. Скажімо, ми добре пам'ятаємо, що в межах шкільної літератури було дуже багато текстів про село і менше текстів про міський простір. Хоча ми сьогодні проживаємо більшою мірою у міському просторі, і ця проблематика є нам актуальнішою. І це можна говорити про дуже багато різних речей. Якісь теми, які є важливими для нас тут і зараз, можуть бути не відображені в межах шкільної програми. Вони можуть бути знецінені шкільною програмою. Власне, тому я і кажу про те, що канон є змінюваним і змінним. В нього мають якось вливатися тексти, які є для нас важливими. Канон не може відображати лише проблеми 19, 18, 17 століття. Це неправильно. Це вже тоді мова не про літературний канон, а загалом про історію літератури. А це різні речі. Гадаю, в Україні ми більшою мірою, ніж в інших точках світу, можемо бути свідомими, що літературний канон є матерією, яка змінюється. Зокрема, ми можемо дивитися на те, яким був літературний канон за часів Радянського Союзу, яким він є зараз. Якщо ми подивимося на те, які тексти української літератури і яким чином викладалися в межах Радянського Союзу, то ми побачимо наступну картинку. Дуже багато знакових авторів було представлено, але було представлено, можливо, не своїми найкращими текстами, і точно своїми текстами, які ніяк не заперечували радянську владу. Це б могли бути тексти про село. Тобто фактично з літературного канону, який презентувався в Радянському Союзі, ми бачимо, що українська література, українська культура – це є культура села. Що українська мова є мовою села, що там немає нічого спільного з міським простором. Загалом міський простір – це простір російської мови і російської культури. Відповідно, приїжджаєш сюди, змінюєшся. От таку картинку подавала нам класика за часів Радянського Союзу. Плюс тут є іще один такий момент – відокремлення української літератури від решти літератури і запихання туди якихось таких не найцікавіших, так би мовити, текстів створювало небажання вивчати загалом українську літературу як таку, українську мову як таку. А це було дуже на руку радянській владі, яка, власне, робила такі штуки навмисне. Вона робила це для того, щоб батьки школярів і школярі могли прийти і сказати: ні, не хочемо ми вивчати цю українську мову, цю українську літературу, це нікому не цікаво, це подвійне навантаження на дитину, давайте нам просто одну нормальну літературу, в якій нема всього цього непотребу. Тобто тут ми бачимо прям такий важливий
важливий ідеологічний момент. Якщо подивитися, яким чином змінюється канон літератури, канон української літератури сьогодні, то ми побачимо, що в цьому каноні з'являється набагато більше текстів, які показують міський простір, які показують, що українська мова побутувала в міському просторі і що місто теж було осередком української культури. Та увага, яка сьогодні приділяється місту Валеріяна Підмогильного, оскільки цей текст лізе до нас звідусюди, з усіх соцмереж, з шкільної програми, з усіх розмов, він перевидається в класній обкладинці. Це є ця увага до міського простору, до урбаністики, до літератури ХХ століття, зокрема. Інший момент – це гомосексуальність, яка теж була представлена як проблема в українській літературі, дуже маленькою мірою, і тим не менш. Увага, яка приділяється Агатангелу Кримському і його роману Андрій Лаговський сьогодні, це теж такий показний момент. Тобто це повернення гомосексуальності як проблематики в межі нашого канону. Це таке проголошення, що ця проблема є важливою, що вона є важливою для дуже багатьох людей, що про це треба говорити, а цим треба якось займатися. І наявність такого тексту у межі 19-20 століття є в цьому контексті дуже важливим. Якщо говорити про інші зміни в межах нашого літературного канону, то ми можемо пригадати, що раніше до незалежності, на початках незалежності, все національне різноманіття, яке було представлене в Україні, не було представлено в межах нашого літературного канону. Сьогодні ми все-таки дуже багато говоримо про те, що в Україні проживало не тільки багато українців, а й багато представників інших національностей. Ми говоримо про Кремли, ми говоримо про вірмен, про німців, про греків, про євреїв і так далі, і так далі. І, власне, всі ці образи починають спливати і в межах літератури, в межах канонічної літератури. Що ще варто сказати, це, звичайно ж, увага до жіночого досвіду, до жіночої проблематики, до феміністичної літератури. Більше увага до текстів Кобилянської, Лесі Українки, а також того грона жінок, які починали творити тоді. І, звичайно ж, якщо ми будемо говорити про літературу, яка більше стосується сучасності, початків незалежності і прям останніх років, то це література про схід України, про Донецьку, Луганську область, про досвід, який переживали люди там. Тут, звичайно ж, передовсім варто згадувати тексти Жадана, але не лише його одного. Якщо міркувати про те, яким чином формується канон сучасної літератури буквально останніх років, то ми тут можемо згадати не тільки літературні премії, а і всі підсумкові тексти великих видань і загальних, і специфічно книжкових, літературних, культурних, які роблять підбірку 10 найважливіших книжок цього року. Яким чином відбувається відбирання книжок до таких переліків? Це не конкурс Яцика, це не олімпіада з української літератури чи мови. Це не просто найкращі тексти. Це тексти, які якимось чином відображають наш досвід, є визначальними, неповторними із ціннісної і з естетичної точки зору. Тобто це ті тексти, які літературні критики вважають, що будуть важливими не тільки тут і зараз. Власне, чому туди не зараховується дуже багато цікавого фентезі, фантастики, детективів чи іншої жанрової літератури? А жанрова література має дуже невеликий життєвий час. Вона так само живе, як якийсь метелик, скажімо, в цієї літератури є час, коли вона може змахнути крильцями, привабити дуже багато поглядів до себе, дуже багато читачів, але далі прилетить схожий метелик з трошки іншим забарвленням і змістить всю увагу на себе. Тобто це цікаві книжки, які дуже добре написані, які порушують якусь важливу сьогодні проблематику, але вони не живуть довше кількох років, скажімо, вони далі втрачаються за чи схожою літературою, зі схожою проблематикою, зі схожою тематикою. І якщо текст жанрової літератури потрапляє до таких переліків, перемагає у великих літературних конкурсах, то це означає, що він не просто є класно написаним, а зачіпає щось більше, показує щось більше, ніж інші представники цього жанру. Тобто тут не можна говорити, що жанрова література є поганою, вона є хорошою, вона є цікавою, важливою. Але не всі комікси – це Маус Арта Шпігельмана. Так само не всі фентезійні книжки – це Толкін і його Володар Перснів.
от такі справи. Тож, відповідно, кожного року літературні критики таким чи іншим чином формують маленький канон за цей рік. От той от перелік книжок, які є, на погляд критиків, знаковими, важливими, які будуть далі впливати на формування літератури, на формування дискурсів літератури. Якщо дивитися, хто з літературознавців нещодавно складався, які такі літературні канони, то можна подивитися на недалеке минуле і на дуже близьку нам постать, на літературознавицю і літературну критикиню Ганну Улюру, яка склала 2 книжки. В одній вона навела перелік з 365 книжок, які охоплюють всю історію літератури і можуть розглядатися як канон, і в цьому каноні, що дуже важливо для нас, є українські книжки. А інший її канон – це канон з 113 письменниць, яких вона теж розглядає в схожий спосіб. І також можна згадати, як до 30-річчя незалежності український ПЕН створив перелік зі 100 книжок, які є важливими. Хоча ПЕН зазначав, що цей перелік в жодному разі не є каноном, хоча б тому, що там немає книжок до кінця 18 століття, тобто вся давня література там не враховується. Тим не менш, мені здається, цей перелік цілком собі тягне на наш український літературний канон. Якщо я буду говорити про якийсь свій власний літературний канон, канон української літератури, звичайно ж, я, напевно, буду починати його теж від кінця 18 століття, тому що література 18, 17, 16 і так далі століть, а вона сьогодні прочитується, не як найактуальніша література, скажімо так. Зрештою, ми, як модерна нація, формувалися вже в 19 столітті. А перед тим твори не просто писалися старослов'янською, латиною, польською та іншими мовами. Це також була література великою мірою релігійна, і великою мірою вона писалася не для широкого кола читачів. Зрештою, письменних людей тоді було не аж так багато, доступ до книжок мало не аж так багато читачів. Відповідно, старіша література просто не порушує важливі для нас теми. Звичайно, не вся, і, звичайно, вона є важливою хоча б з погляду історії літератури. Але про це якось іншим часом. В канон я би її зараз теж не включала. Не відгукуватиметься вона великій кількості читачів. А я би включала туди Сковороду, Шевченка, Енеїду Котляревського. Я би включила туди Анатолія Свидницького і його Любарацьких, про яких я вже якось говорила в цьому блозі. Включила би Нечуя Левицького і не лише його Кайдашеву сім'ю, а й роман «Хмари», роман про Київ, про міський простір. Далі включила би Івана Франка і його «Перехресні стежки», Ольгу Кобилянську і її «Меланхолійний вальс», Лесю Українку і не лише лісову пісню, а і «Камінного господаря». Хоча насправді тут можна теж сперечатися і думати, які саме з текстів Лесі Українки включати. Включила би щоденники Чикаленка. Він іде, інтермеццо «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського, Андрій Лаговський «Агатангела Кримського». Далі 20 років ХХ століття це Микола Хвильовий і його «Я романтика» і «Санаторійна зона». «Місто» Валеріана Підмогильного, куди ж без нього. Включила би цілих 3 романи Домонтовича: «Доктор Серафікус», «Дівчина з ведмедиком», «Без ґрунту», «Тигроловий» і «Сад Гециманський» Багряного, мемуари Шевельова «Я мене мені довкруги», «Московіада» Андруховича, польові дослідження з українського сексу Забушко, Ворошилов Град Жадана, смерть Лева Сесіла мала сенс Стяжкіної, я змішаю твою кров з вугіллям Мехеда. Як бачите, я би включала більше сучасної літератури, говорили б про сучасну проблематику, про війну, про історію східних областей України, про досвід, який переживали люди там, про перевідкривання своєї історії. Я би збільшила кількість літератури про місто, літератури, яка якось показує гомосексуальний досвід і жіночий досвід. Мені страшенно бракує, що в літературний канон я не можу зарахувати якийсь текст про підлітковий досвід, щось таке, як Селінджерів «Ловець у житті». Мені цього бракує в українській літературі, не знаю, чи його ще немає, чи просто я чогось такого не помітила, а зрештою я не сильно концентруюся на підлітковій і дитячій літературі, це не моя парафія. Приблизно таким був би мій список. Це не означає, що за 10 років я його не перегляну цілковито, а не викину половину одних авторів і не включу половину інших. І, звичайно, я точно щось забула важливе в ньому зараз перерахувати, але хто знає, що саме. Ось такі справи. Такі справи з літературним каноном. І ще, напевно, одна річ, яку варто сказати про літературний канон. На початку я дуже сконцентрувалася на якихось поганих моментах, на тому, що літературний канон все-таки
порушує конкретні проблеми і говорить про якісь конкретні речі, і може нас переспрямувати в бік подалі від важливих для сучасності проблем, якось сформувати наше бачення і ціннісне, і ідеологічне. З іншого боку, канон має таку дуже важливу функцію, він нас об'єднує. Чи живете ви в Луганську, чи ви живете ви в Коломиї, а Шевченко є осердям вашого канону, от ви вчили його в школі всі разом. І він є тим, що ми знаємо незалежно від того, де ми перебуваємо. Книжки, які ми вивчали в межах шкільної програми, тексти, які ми визначали в межах шкільної програми як важливі, як цінні, це те, що нас об'єднує. Це така собі культурна лексика, якою ми говоримо спільно. Це наша спільна лексика, це наші якісь спільні дискурси, спільні наративи. Тобто література є чимось, що нас об'єднує і от на рівні проблематики, і на рівні текстів. Це спільна мова, якою ми всі з вами говоримо. От такі справи з нашим літературним каноном. А я дякую вам за увагу, дякую, що ви сьогодні були зі мною, і особливо дякую моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал і підписуйтесь на мій Patreon. Я буду дуже вдячна вам за підтримку. А ми побачимося з вами за тиждень. Хай вам щастить!